проїхали в Grand Mosque, the big mosque. Це одна з найбільших мечетей в світі. Христі дали паранджу. Бурку, чи як це називається, не знаю. Мені доволі таки незручно, вона така довга, я не наступаю. Але без неї сюди не впускають. Жінок. Жінок. Мені треба було вдіти сорочку і штани з довгими штанинами, щоб нас впустили. Данька з нами. Данька! Літаки літають доволі низько над мечеттю. Мечеть реально вартує того, щоб її відвідати. Вона просто вражаюча. Бажано відвідувати, коли сонце саме сідає, от як зараз, тоді фотографії виходять більш-менш кращі і не так жарко, тому що в день, особливо влітку, тут можна спаритись. А от зараз, так як сонце вже зайшло за горизонт, просто ідеально. Біла-білісінька, купа мрамора. Сонце відбивається і просто аж важко дивитись.